Будівництво об'їзної дороги під Дніпром у розпалі. Зараз техніка працює одночасно на 7 ділянках південного обходу. Але наймасштабніші роботи у районі вулиці Аеропортівської. Там укладають дорожнє полотно та зводять транспортну розв'язку. Нагадаємо, нова дорога не лише з'єднає Запорізьку трасу з Південним мостом, але й розвантажить Дніпро від транзитного транспорту. Що нині роблять дорожники та коли планують здати трасу в експлуатацію? Далі в сюжеті. Будівництво об'їзної дороги – важливий проєкт для Дніпропетровщини. Водії та дніпряни чекали на його втілення не один рік, бо місто просто задихається від транзитного транспорту. Дорога, яка буде йти об'їзною, вона буде одразу мимо міста йде. І люди, які проїжджають транзитом, це їм достатньо сильно облегчить життя. Розгрузять, це зараз вони з'їжджають з моста, уходять під мост, по Побєді йдуть, на кольце там цей трудом твориться, це ж об'їзною. І ось це саме печальна космічна вулиця. І опять же потім виворачують сюди. Йдуть якби на аеропорт, ну туди вже уходять. Ну бред, так швидко і красиво. Будівництво другої черги південного обходу Дніпра в розпалі. Техніка працює одночасно на кількох ділянках. Найактивніші роботи у районі вулиці Аеропортівської. У службі автодоріг Дніпропетровської області кажуть, загальна протяжність нової траси понад 7 кілометрів. Залишилось побудувати ще 3. Дуже особлива ділянка – це вулиця Мільмана. Там у нас іде саме розв'язка, де у нас буде состиковка вулиці Мільмана, южного мосту з трасою М-04. Потім у нас іде перелаштування комунікації, бо ця дорога – це обхід міста Дніпра, і у нас дуже багато місць, де підходить газопровід, підходить електрика, водопровід. Кипить робота і на будівництві дворівневої транспортної розв'язки. Підрядники облаштовують монолітну стіну, працюють над дорожним полотном. Зокрема, вже зробили шар з щебенево-піщаної суміші і почали укладати асфальтобетон. На основному проїзді буде тришарове покриття. А на вулиці Мільмана у Дніпрі дорожники облаштовують зараз мережі водовідведення. У нас є дуже великого діаметра і довжини труби, да, які мають перепускати поверхневі води через земляне полотно нашої дороги. І там діаметр такий по 2,5 метра і довжиною 130 метрів, над якими буде влаштоване земляне полотно висотою 28 метрів. Тобто досить серйозний обсяг роботи. Нова магістраль з'єднає Запорізьку трасу М-08 із Південним мостом, дозволить транзитному транспорту рухатися в об'їзд Дніпра та швидко діставатися аеропорту. Нині готовність об'єкта більш ніж 60%. 7 кілометрів автошляху розбудовується в рамках програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Це такий масштабний амбітний проєкт і дуже важливий для області, тому що він дозволить розвантажити саме місто від транзитного транспорту, а також від фур. Його вже давно чекають як мешканці, так і водії. Завершити всі роботи підрядники планують до кінця року. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий».